здається, зовсім недавно богуславчани та гості міста відчули незручність в зв'язку з перекриттям автомобільного руху через центральний міст. Якихось 2 місяці і роботи підходять до завершення. Я тут був 6 лютого на мосту і пообіцяв, що 6 квітня ми закінчимо будівництво. Сьогодні вже фірма проводить дорожні роботи, це називається, фінішуємо зверху мост, частину моста. І буквально з неділі будемо відкривати проїжджу частину. А останні роботи, які проводяться під мостом, будуть далі проводитись. Тобто слово здержав, 2 місяці обіцяли, 2 місяці. Хочу подякувати, користуючись нагоду, будівельникам. Фірма, яка виграла по тендеру підряд, дуже потужна. І нам повезло, що лютий місяць їх не було роботи. І вони єлі-єлі ми їх уговорили. З Арташом, завдяки йому, він їх знав, цих хлопців там працював, що вони приїхали, зробили цього моста. Бо якби такі були наші, як будівельники є у нас, то він будувався цей міст годами ще. Хочу подякувати дорожникам, дорожній фірмі ПП «Тутоян», яка працює з цією фірмою. Сьогодні ми бачимо техніку, бачимо люди, як працюють. Я думаю, що добре, що ця фірма богуславська і завод Богуславі. Чому? Що якщо друга ямка буде, то ми скажемо Арташ Гарніковича, ну відремонтуй, ти робив, да? Він його відремонтує, він хороший хлопець. Ну, все само собою буде благоустрій, тут буде травичка, все буде воно, земелька підсипана. Ми доведемо до ладу, тому що ми живемо в Буславі, він депутат Буславської міської ради, не одного скликання, я міський голова, не одного скликання, нам тут жити. Якщо ми повинні показати приклад людям, що можна роботу робити якісно, гарно, в своєму рідному місті тим більше. Чи вклалися у ті межі фінансування, що були закладені на дані ремонтні роботи? Поки ще скарги не було від генподрядчика, так? Можливо, трошки запізнимося з проплатою. Бо податки поки трошки запізненням йдуть в зв'язку з коронавірусом, з епідемією, трошки податки лягають запізно. Ну і просимося в них, що ми там якісь неділю-дві-три, можливо, затримаємо проплату. А так, в принципі, вроді поки немає. Був виготовлений тимчасовий бетонний перехід, який не встановили, бо не було потреби. Яка його подальша доля? Він знаходиться на території... Добрий день. На території Буслав-Благоустрія. Завезли то і плиту, і дві ступеньки, два марші. Зараз, тоді, коли зимою хотіли положити, не вийшло у нас, тому що була грязь, пода така була, що не давала можливості. Зараз поки все тут доробимо, з мостом закриємо питання повністю, потім перейдемо до того переходу. Будемо думати, потрібен чи він не потрібен. Можливо, потрібен, якщо матеріали є, можемо його покласти, що він там буде. Як щодо грузового транспорту? Чи матимуть вони можливість переїзду? А чи все ж таки прийдеться їхати по об'їздній? Знаки ми встановимо, грузової тут їздити не будуть. Вони не мали права їздити. Будемо просити Нацполіцію, щоб вони усилили контроль. Я думаю, що ні, такого навіть не може бути. Ми зробили частину мосту. Частину. Якби робити весь, те, що нам проєктанти прорахували, це десь 30 мільйонів гривень, 28. Ми зробили частинку, та, що була вже геть в аварійному стані. Чисто нам ще його фати-фати, але за ним треба дивитися. Мости треба обслуговувати. Раніше були спеціальні фірми, мостострої, мостоотряди, які обслуговували, приїжджали, виїжджали. Те, що, ну, так як міст нам достався безкоштовно, непонятно від кого, це як безхозне майно, тобто ніхто не передавав. Чисто будемо тепер за ним дивитися, і щоб був порядок, щоб не розмивало і так розмивало. Також мали можливість поспілкуватися з керівником ПП «Татоян» Арташесом Гарніковичем. Саме його підприємство сьогодні виконує роботи з укладання дорожнього покриття. В цілому по об'єкту я можу сказати, що ми ввійшли в той бюджет, який був прийнятий, і в ту проєктно-кошторисну документацію, яку прорахували і зробили. Тобто, якби були якісь зміни чи зауваження, вони вже були б у міській раді, міська рада вже точно була повідомлена, що десь ми в бюджет не вписалися. Але оскільки вже основні роботи виконуються сьогодні, вже укладка асфальтобетонного покриття 2 шарів, це нижній слой, ми зараз бачимо 10 сантиметрів і ще 5 сантиметрів верхнього слою буде. Тобто сьогодні ця робота буде закінчена. Ну, ні від керівника генпідрядної організації, ні від нашої ніяких зауважень не було. Принаймні на сьогоднішній день, я думаю, що їх і не буде. Наша робота полягає тут в укладці асфальтобетону, основне те, чим ми займаємося. А підприємство, ми тут знаходимося на субпідряді, це вже не наш перший об'єкт з цим генпідрядником, тобто Владиславка, якщо ви знаєте мости, теж ми разом з ними робили. Ну, в цілому так. Ну, те, що обіцяли, як сказав міський голова, розпочали 6 лютого і обіцяли здати 6
квітня. Так воно і буде. 6 квітня відкриємо рух по мосту. Тож чи є різниця між укладанням дорожнього полотна і покриттям асфальтобетону мостового перекриття? Якщо ми трошки придивимося, то якраз суть цієї роботи полягала в тому, щоб в основному та причина, чому він зруйнувався, оця частина моста, знаходилась у тому стані, якраз неправильно було зроблено водовідведення. І вся оця робота в основному проводилась для того, щоб зробити правильний водовідвід води. І ми на сьогоднішній день це зробили, і вже вода в нас буде не просто стікати з моста, а по трубам, по жолобам. Тобто, якщо ми подивимося по сторонам, ми побачимо всю роботу, яку було тут виконано. Як зазначив В'ячеслав Дяченко, перший великий дощ покаже, чи правильно зроблене водовідведення, чи піде вода жолобами, а чи стане на мосту. Тож, хто приймає і засвідчує якість виконаної роботи? Тут є інженер з технічного нагляду, якого залучає замовник, тобто з представником. Да, наскільки мені відомо, це Зозуля Олексій Вікторович. Він контролює всі будівельні роботи. І якщо щось не так буде зроблено, він як представник замовника, я думаю, що він не підпише документ, жодна людина, да, сертифікат надає послуги за послуги за інженерного нагляду. Чи впораються працівники ПП «Татоян» завершити роботи з покриттям до того терміну, що назвав міський голова? Однозначно 6 числа, так як і обіцяли, ми його відкриємо рух. Тільки без дорожньої розмітки, тому що асфальтобетон свіжий і ми не можемо на цю ділянку нанести дорожню розмітку, бо це неправильно. Принаймні, хоча б 2 неділі, коли рух вже буде відновлений, через 2 неділі ми нанесемо на ці ділянки вже дорожню розмітку. А проїзд буде 6 числа вже відкритий по мосту. Пафосного відкриття не буде, бо не те час. Так, сьогодні люди єлі-єлі виживають, коронавірус, хто вдома, хто не працює. Діти в школі, ми не будемо, я не люблю особисто, ніколи не любив пафосних мероприємств. Так? Є така мудрість мантківська, гроші люблять тишину. Просто треба працювати, робити, а люди побачать. Не треба себе лишній раз піарити. Чисто сьогодні ви запросили, я вийшов, щоб розказати. Так? Ми, я думаю, вівторок, середа. Ну, я обов'язково понеділок. Я перший проїду своєю машиною і покажу, що можна їздити, щоб не боялися водії їздити по мосту.